Давайте скажем слово, якого ми вельми хочемо. 3 рази скажемо. Свободу! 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 Так, присутнійшов на так званому судовому процесі над Навуменко Олександром, якому дали 15 суток, хлопця у його перше затримання. Ось, процес відбувався у кабінеті у судді Ясиновича Леоніда. Ось, хлопця завів міліціянт. І, дякую Богу, нейким чином мені і ще одному хлопцю отрималося просто поприсутнішати, суддя дозволив поприсутнішати на процесі без відеотехніки. Судом нельзя назвати судова розправа. Відбулася на протягу 3 хвилин. Суддя просто зачитав протокол, у якому поводле одного свідка, абсолютно прізвище якого невідомо откуда взялося, існує цей чоловік у вогулі, і поводле міліціянта, який складав цей протокол, хлопець удільничав у масовій акції, і потім його, а половина 3-ї ночі затримали. У виніку суддя зачитав протокол, спитав хлопця, чи був я на Костричинській площі, хлопець сказав, що прийшов на зустрічу з кандидатами, і суддя одразу сказав, що ваша вина доказана і вам суд виносить присуд у вигляді 15 суток. Ось і все. На питанні наших судді, де свідки, в огляді, де докази, суддя погрожав тим, що нас затримають і осудять так же, як і цього хлопця. Ну, прозвище судді вам відомо? Прозвище судді Леонід Ясинович. Був такий цікавий факт, що коли суддя зачитував ім'я і прозвище секретаря і своє, прозвище своє проглитував, як і секретаря. Ну, тому що ми присутнішали на процесі, і він таким чином хотів не сховати його. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Помню вострую браму святую и вояков на грозных конях. Так, попрошу средства массовой информации отойти в левую сторону. Там стоят наши представители по работе с средствами массовой информации. Уважаемые граждане, зевак и шатающихся, прошу отойти влево. Средства избежания неприятностей. Лево это где? Скажите Вот, по-белорусски. с левой стороны. Уважаемые сябры, прошу вас зайти в правый или в левый бок. Там стоят наши сопротивники. Где правый, а где левый? А что, вас мама не учила, где Я левый, не где учила, правая рука? покажите мне. Вот, пожалуйста, в левую сторону по мое плечо. И что будет там дальше? Что они могут нам сказать? Кто вам хочет? Эти люди. Там так само дручки стоят. Да? Вы их рекламируете, так что я могу сказать? Объясните. Вот так як вас трасе, так от зрозуміло, чого вас трасе. Напевно, від цього, який уже зайшов, так...